А, там кто стримит. Мы включили через канал. Слышишь, что ты? Нам чого стріляти, убирати. Ваші батьки, приходьте сюди. Нам вимога законного. Бачите, на верху знаходяться снайпери. На верху снайпери, будь ласка. Вони ведуть прицільний вогонь по протестувальні. Бидло! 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 Дайте щит! Камінь! Так і делаєш ти! А? Не знаю. Зараз ми збережемо. Зверху дивіться, іде Беркут. Беркут нам ось наближається знову до Майдану. Жаліється Беркут, але помітив, що я його знімаю і втік. Не будемо нариватися. Давайте пройдемо з боку метро. Так. Давайте пройдемо з боку метро і подивимося, що наразі відбувається. Значить, хочу показати вам загін Беркута. Ого! Привет, родных! А вы из Украины хоть? Ну я так и понял. Понятно, что ты решил. Хоча ти знаєш, людина, яка так, ну,
Хотілося б, знаєш, щоб такі українці, знаєш, щоб вони такі були чинними, суперчинними, але є різні. Любий, який в нього є в Україні мамка, батько, він би так не поводився. Любий. Ну, в принципі, як да. Як він не буде, скільки йому платити не будуть, він все одно трохи подумає. Ну, можливо, але я бачила також людей, в тому числі, які закривали своє обличчя. І, можливо, це є ознакою того, що вони все ж таки думають про своє майбутнє і майбутнє своїх дітей. І розраховують на те, що їхні дії не отримають відповідної оцінки. Бачимо постраждалого з перемотаною ногою. Значить, він так спокійненько собі йде. Я ставлю на те, що, скоріш за все, це такий хлопець з Маріїнського парку. Ще один, зараз. А, вони стукають. Дуже веселіше, що вони стукають. Я просто хочу вам показати їхнє обличчя. Для історії, дивіться, ці хлопці йдуть зараз розганяти Майдан. Скільки ж їм років? Ну, тут вже більшості за 20, мені здається. Махають мені. Вони веселяють. Ну, так. Да. Героям, блядь, мало. Да? Ну. Бачите, радіють. А це хлопці, яких ми бачили біля зупинки. Такі, бачите, ці щось... Повільно. Ого, тут їх все більше і більше. Більше і більше. І вони несуть там зброю. А це у вас резина чи огнестрельне? Бачите, вона така, блядь, вони побігли. Господи, милосердне. Так, і а там один. У нас іще один загін Беркута. Беркут, Верюті, Нюрська смерть пишуть. Далі буде піпець. Ну, що я можу сказати? Намети, спільне бачення і техніка вже евакуюється за чутками. Вон ведуть пораненого. Дивіться, а це, значить, дивіться, оці внутрішні війська. От ти ж. Бачите, тепер ми розуміємо, хто це розібрав. Принаймні, тут ми маємо, значить, докази матеріальні, фізичні, відео онлайн того, хто розбирає. Дивіться, як вони вітаються. І в чому радуються, що застрілили трьох людей? Мабуть, радуються. Давайте покажемо цих у нас хлопаків, які йдуть на розгін Майдану. Дивіться, Україна, МВС. Росія, хлопці! Росія! Молодці, бачите, Росія. Ну, ти знаєш, мені чесно, мені б хотілося вірити, що це якісь навіть краще, ніж росіяни, мені б хотілося вірити, що це марсіани. Це але... Росія, тому що в мене знайомих скільки, всі кажуть, ми стоїмо в стороні. Ну, ти не думаєш, що вони кажуть це через те, що вони бояться признатися в тому, що вони реально роблять. Де? От я, якби на його місці, я б теж таку ж саму версію висувала би, така, і от, це все не я, це привезли з Росії, ви значить, хорагу, і вони все це зробили. Тому, ви знаєте, не зовсім зрозуміло, що тут наразі відбувається, і... Ну, тобто ми бачили дійсно людину, яка не знає, що таке. Звідки ля? А ну скажіть.